суботу у нас з нуля годин починається день тиші. І велике прохання до політичних партій, до органів місцевого самоврядування виконати норму закону і зняти протягом там ночі всю агітацію, щоб потім не дискредитувати тим самим свого кандидата, допомогти політичним партіям, організаціям, скажімо так, органам місцевого самоврядування з наведення порядку щодо зняття агітації. Тому що, повірте, це ніяк не красить ні одного із кандидатів, коли в день тиші будуть виявлятися його агітація і будуть складати адмінматеріали на тих, хто цю агітацію проводить, чи хто би мав зняти цю агітацію. Ми за цим будемо слідкувати, за цим дуже так прискіпливо слідкують і громадські організації. У нас працює великий штат громадської організації «Опори», і вони за цим також досить активно слідкують. Тому хочу сказати, що всі випадки порушення в день тиші будуть зафіксовані по аналогії, як це було і в першому, і другому турі під час виборів президента України, і винні будуть притягнуті до відповідальності.